що ми живемо в селі Вівса на Пороховій бочці. У нас всі олігархічні машини, які перевозять по 120, 60, 80 тонн за одну перевезення. Машини я добиваюся лежачі поліцейські, щоб зробити біля школи, бо вони не зупиняють, школа за населеним пунктом, за межами населеного пункту. Вони не зупиняються і летять. Вони летять на такій швидкості, що у нас сваляться вже хати, розумієте? Це тільки з вашою допомогою, щоб ви нам якось допомогли встановити постійний переважуючий, зважуючий цей пост. Постійний. Я зрозумів. Бо там тільки, дивіться, там менше йде на городок, менше йде на Гусятин, ні, на Гусятин йде більше, ну тільки на село. Менше йде на Кам'янець-Подільський, тільки це село, іменно село Вівсе. Я вам дам на папері, мене є. Це є від імені людей, значить, від села. Я вам коротенько. Дорога Р-48. Р-48, дивіться, да. Значить, я вам гарантую, що я зустрінуться, ну, давайте так коротенько зараз розкажу, ви всі чули, що згідно завдання прем'єр-міністра, ми зараз посилимо габаритно. Ми були так в тому колективі, зважують машини, і в Хмельницьку вже зібрали 2500 євро. Це справ. Тільки, це прошу зауважити вас, були свята, це за два дні роботи. У нас ви могли б зібрати за день. Значить, ну як, це не збори. Ні, не собі. Значить, дивіться, що я вам розказував, не довожу до вашого відео. Ми зараз запрацювали, ми три комплекси закупили, але зараз ми запрацювали чотири вагових. У нас є болючі, кричучі напрямки, зараз ми відпрацьовуємо. Це Староконстантинівський, два поста працює в нас там. Бохни, тобто траси, магістральні траси, ми зараз згідно з завданням уряду відпрацьовуємо. Ваше питання, я краєм уха чув, ви до мене не зверталися, але ми тримаємо ситуацію, Володію, ситуацію, що відбувається. У нас є два види перевірок. Перший перевірок, це в нас є без ВІСО. Наскільки я розумію, вас вже негайно потрібно реагувати. Негайно. Дивіться, перший вид перевірок, це від перевірок документарний. Про документ. Ми перевіряємо, являємо перевірок. Так. Для того, щоб здійснювати габаритно-ваговий контроль, нам потрібні майданчики безпосередньо от в вашому селі. Так. Зараз, в зв'язку з тим, що реформа децентралізації, у вас є якісь там ОТГ чи... ОТГ є в Чимирівцях, ми ще не об'єднана громада. Ви ще не об'єднана. Потрібно, щоб Чимирівецька адміністрація нам збудувала там майданчик. Бо я, коли виїжджаю, майданчик має бути, він має відповідати всім нормам. Вимогам служба доріг знає, якщо нам потрібно комплексно. Але ми самі з вами розуміємо, що це досить довгий період часу буде відбуватися. Поки закладуються кошти, поки ці кошти будуть спрямовані, поки майданчик буде збудований. Бо я виходжу до вас такою пропозицією. На сьогоднішній день в мене тільки 8 інспекторів, я зараз з ними, скажімо так, тримаю цей фронт. Ми працюємо. Я буду готовий вам. Ми з вами проговоримо, які вивчити, які дні більш насичені. Тому що ви самі розумієте. Дивіться, я скажу так, у мене є не тільки я одна, бо я кажуть люди, що добивалися. Я не вірю, що не добивалися, або на них не звертали увагу. Я сама член громадського формування, замголови громадського формування, і очолюю народний контроль по Чимирівцях. Хоча, звичайно, люди не сміються, посмішковуються, бо це що це таке народний контроль? Це треба контролювати, це треба вводити. Ми за те, щоб, так за все, я сторонник того, щоб не воювати, не палити. На роботу наших інспекторів, ми запрошуємо вас. Так. Запросимо національну поліцію. Я спрямовую туди екіпаж. Повірте, воно... Вони в мене були. Вони в мене були вже. Хмельничани були в мене. Вони в мене були багато вже перевірок. У мене дуже багато перевірок. Нігде не треба на відповідь. Ви не зрозуміли, ні про які перевірки ми говоримо. Ми говоримо про рейдові перевірки. Тобто вийде поліцейський, виїжджають наші, або там ми без поліцейських. Ми маємо право зупинки. Ми залучаємо вас, щоб не було ніяких нарікань, якісь неправомірні дії моїх інспекторів, ще щось. Ми виїжджаємо. Зупиняємо транспортний засіб, все в вашій присутності виявляємо, оформляємо, спілкуємося. Потім, по результатам перевірки, я буду зустрічатися з керівниками підприємств, за вашу участь, я готовий до цього. Ми будемо зустрічатися, говорити і шукати консенсус, виход з складшоїся ситуації. Тому що на сьогоднішній день виділяються колосальні кошти, дороги руйнуються, це безпека перевезень. І все інше. Далі. Один такий случився випадок, що наш генерал був тут начальник управління ВД, він казав, вона візьміть під контроль свій район хоча б. Микола Олександрович, це мій колега, ну яка різниця. Ми тут трошки воювали за східну вуличну торгівлю і так далі. Діло в тому, що цей Коля мені каже, мій однокласник каже, в мене люди, нічого ти не доб'єшся, бо я був того. Нічого вони тобі не зроблять, посміяться з тебе, підуть. Тут виїжджають поліцейські з Хмельницького, виїжджають подільські вісті. І я заходжу на пішохідний перехід для перевірки, чи дійсно вони не зупиняються вагові машини. Мені летить машина грузова і кричить з вікна, вибачайте, ку, ти куди?
якщо я їду, це на пішохідному переході біля школи. Це раз, це по-перше. По-друге, Коля включається в цю розмову, там є газеті «Подільські вісяхи», написана стаття, невидимка на це ломбився. Включається в цю розмову і розказує, як одного разу пинили поліцейські, були велику машину зову. Він вийшов, я від такого такого депутата. До побачення, ми справа маємо. Справа в тому, я вам скажу, що у нас на сьогоднішній день всі рівні. У нас немає. Я вам. Ну, може, ви вже начальник тут вже так може так. У нас, до прикладу, от, ви також знаєте, що вона моє принципове ставлення до даного, воно в мене принципове, незмінне. Немає, я вам скажу відверто, що немає ніяких ні дзвінків, нічого. Ми виїжджаємо, ми працюємо і ви самі побачите, як ми працюємо, і побачите, і я вам гарантую, що наслідки будуть. Чому коли не працювати над питанням, то можна говорити, що воно проблемне. А якщо брати цей клубок і починати його розматувати, то завжди якісь. Я не гарантую вам, що одразу все закінчиться. Але вони побачили, що є робота, вони працюють. Ну, я вас прошу, мені потрібно, я ж кажу, зараз тиждень я відпрацюю цей напрямок, і надалі я виділю групу, яка безпосередньо фахівці. Ми проговоримо з поліцією, залучимо поліцію навіть з міста Хмельницького, щоб не було нарікань на органи національної поліції. Ми екіпажем в телефонному режимі з вами сконтактують, ми з вами зараз обміняємось координатами. І будуть просто ви вивчити, мене цікавлять, ви самі зрозумієте, бо на Чемілівці послати машину на сьогоднішній день це трохи є. Ну, це не на Чемілівці, це село Вільса з одної сторони. Ну, там є закупники, там є закупна. Я не знаю, ти голова сидить. Ну, то есть нам потрібно спланувати. У нас же є там нормативка, я маю план виписати роботу на рік. Я ж не можу просто я взяв собі виїхав. Є певні нормативні. Я це все відпрацьовую. Я гарантую вам, що це буде, скажімо так, в повній таємниці, знаєте, ви і я. Поліція навіть знає в той день, коли ми виїжджаємо. Ну, в нас є плідна співпраця з органами національної поліції. Нема ніяких нарікань, щоб там хтось комусь доповідав, ще щось. Тобто ми виїжджаємо і відпрацьовуємо. Mm-hmm. Но ви паралельно працюйте, я звертаюся до вас, як до громад, піднімайте питання стосовно будівництва майданчиків. Тому що зараз на основних магістралях планується будівництво стаціонарних комплексів. Безгідні нам поставити та веса. Я згідний. Допомогти. Ви зробіть мені майданчик, ми виїжджаємо, зупиняємось на майданчику і на майданчику працюємо. Звернутися до органів місцевого самоврядування, але більш це в компетенції вже там, якщо немає у вас, то це райдержадміністрація, ви звертаєтеся туди. Я думаю, що вони також підуть вам на зустріч, бо вони перші, хто в цьому теж зацікавлені. Якщо вони зацікавлені, то ви, будь ласка, зверніть, вибачайся, я зараз вам покажу. Ви зверніть, будь ласка, на ці всі мої звернення, хоч мене мороз всередині зупиняє, що вони не відповіді не надають ні одної з Хмельницька. Я вже добиваюся, щоб зробити поліцейські лежачі, розумієте, в селі. Але в першу чергу, щоб там щось зробити, там треба зробити відрізок шляху, дорога роз'їжджається. Все вже, дощо летять, це вже. Ми ночами не спимо, в нас, я біля самого асфальту живу, хати валяться, тріскають хати. Ну, давайте тільки реально, все за що розповідати. Я сам користуюся дорогами, я неодноразово, я, скажімо так, керівник, який ходить по землі, я виїжджаю особисто, я родом я взагалі то з Зінькова, але сознательно і все. Я вам свою візитку. Не по робочому так, я знімаю на радіоматом лікарні. Мені дайте, будь ласка, свою. Будь ласка. Щоб я їм прийшла і показала, де я була, бо вони не повірять. Ми завжди раді, і давайте, я сторонник того, дій, не сторонник перемог. Ми залучимо інші громадські організації, будемо спільно виходити, спільно працювати. Дуже прошу, допоможіть, дуже. Да. Це вже треба допомогти, тому що починається сезон, починаються ці всі перевезення, йдуть ночами, днем. Починається зранку, в прошлому році я трошки контролювала, заставляла хлопців призупиняти машини, бо вже в нас дороги нема, все. Зупиняти машини до 5-ї години. Ну скільки, хлопці визвали 15 минут побуду чи 20, немає працівників не хватає. І поїхали в другий кінець району, правильно? Вони ж не будуть контролювати, а ці пользують моментом. Ні, треба поставити вагу, іменно в нас, на нашому селі. Іменно.